У кожного з нас на землі є друга половинка. Але далеко не кожному судилося її знайти. Він чекає на неї. Він чекає на свою єдину. На саму вродливу. На саму чарівну. На саму прекрасну. На саму ніжну. Він чекає на своє кохання. Я, як твій вже чоловік, обіцяю тебе оберігати, піклуватися завжди про тебе, обіймати тебе по 16 раз на день, як кажуть психологи, для того, щоб ти відчувала себе комфортно і посміхалася. Обіцяю, що ми разом побачимо з тобою весь світ, що ми будемо завжди подорожувати з тобою, і я надіюсь, що ми виховаємо дуже гарних діточок, і у нас буде найгарніша, найщасливіша сім'я, яка тільки може бути. Я обіцяю бути тобі турботливою дружиною, вірним другом. Обіцяю тобі готувати смачні і корисні сніданки. Обіцяю складати тобі сорочки так обережно, як робить це твоя мама. Обіцяю дарувати тобі своє тепло, посмішку і кохання кожного дня.